Слов'янськ обстріляли на Донеччині росіяни ракетами. Буквально на світанку ми маємо кадри з місця події, скріншоти із відеоінформаційних видань зі Слов'янська. І бачимо, що буквально російські ракети посеред вулиці Слов'янська у центрі міста прилетіли, вирва утворилася посеред проїжджої частини. Там уже бачимо такий міні-ставок, фактично внаслідок прильоту російської, ймовірно, балістичної ракети, бо велика дуже вирва. Це може бути і С-300, і Іскандер, і щось подібне. Ну і крім того, бачимо, що постраждали поруч і фасади будівель, житлових будинків, повибивано вікна. От такі наслідки попередньо, дуже за гарячими слідами цього обстрілу центра Слов'янська. Росіяни в своїй пропаганді вже розганяють, що вони нібито влучили по місцю там розташування, будете сміятись, французьких найманців і знищили кілька САУ «Цезар». Жодного, бачимо, свідчення того, що було саме так, немає. Тобто це, знову ж таки, фантазії російської пропаганди, але от вони вже свій розігнали комбайн з самого ранку і женуть от таку хвилю фейків і вкидів стосовно цього обстрілу Слов'янська. Поки немає інформації про те, чи постраждали люди, бачимо, що буквально дійсно посеред вулиці ракета прилетіла, вибухнула там на відкритому просторі. Жодних там воєнних об'єктів не було, це точно. Але хто постраждав, скільки майна пошкоджено, будемо знати от уже згодом, я думаю, буквально в найближчі години, коли вже місцева влада повідомить деталі цього злочинного обстрілу з боку ворога. Крім того, вибухи лунають і лунали зранку також у Херсоні. Там теж поки немає деталей, от ворог почав гатити по місту от буквально на світанку, і може йти мова і про артилерійські обстріли. Знаємо, що і РСЗВ ворожі дістають до Херсона, тобто це можуть бути не бомби там чи ракети, а інші засоби, якими росіяни обстрілюють Херсон регулярно, зокрема і зі ствольної артилерії. Отже, це інформація стосовно обстрілів. Додам також, що ракетами атакували цієї ночі Дніпро, Дніпровську громаду. Там була загроза о 3-й ночі балістичної атаки, і пролунав вибух. Місцева влада повідомила, що били по промисловому підприємству. От і є кадри, бачимо, уламків ракет, які атакували Дніпро цієї ночі. І наслідки цього удару також зачепило ударом і околиці Дніпра, просто звичайні приватні будинки, таку забудову садибного типу. Там дуже багато цих будинків зачепило, десятки буквально, і йде мова про 13 постраждалих, поранених за минулу добу внаслідок такого обстрілу. Отже, це якраз кадри із Дніпра. Ну і ще стосовно повідомлень такого оперативного характеру, новина на ранок полягає в тому, що генерал Володимир Шведюк призначений командувачем військ оперативного командування «Захід». Нагадаю, що раніше було звільнено 2 командувачів оперативних командувань Західного і Південного, і от зараз є вже призначення по Західному оперативному командуванню. Володимир Шведюк – це лише от коротка інформація і фото нового командувача. Детальнішу інформацію про нього згодом надамо, бо буквально от щойно, хвилину тому, це повідомлення у нас з'явилося.